А гостем нашої студії є завідувач кафедри харчової біотехнології і хімії Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полія, доктор біологічних наук, професор Олег Покотило. Вітаємо вас. Земля пробудилася. Після трьохденного цього стояння з 22 по 24 грудня, коли не змінювалося співвідношення дня-ночі, і з 25 грудня повернуло на весну, умовно, і змінюється вода. Вода набуває життєдайної сили, бо життя починається там, де є вода. А там, де якісна вода, то воно просто розквітає. Ага. Розумієте? В чому феномен йорданської води? От. І моє трактування таке, що вода змінює свою кластерність, оцю структуру, тому що вода – це одночасно і матерія, і енергія. Будь-що матеріальне – це одночасно і енергія. Не вся енергія є одночасно матерією. Але мисляча матерія, маючи енергію, а енергія – це інформація, здатна змінювати своїми думками, своїми обрядами, своїми молитвами структуру води. Тобто фактично той, хто здійснює цей обряд, канонічно в нас це священник, так? Він є генератор, духовний генератор тих вібрацій, тих частот, які впливають і змінюють структуру води. З іншої сторони, є святая святих та вода, яка була від і до і буде далі. І третій учасник того дійства, цієї церемонії, того свята – це є споживач. А він що робить? Приходить з вірою він, набрати правильно, води, так? Пані Вова, він вірить. Він вірить. А віруючий прийшов із сильним бажанням. Чи буде та вода освячена? Буде. Буде. Правда, буде? Буде. І з іншої сторони, ми маємо, якщо генератор, священник, працює сильно, а невіруючий прийшов просто набрати воду, теж буде. Теж буде.